Афера на мільйон, навіть на сотні мільйонів. Для когось коронавірус – проблема, а комусь тільки на руку. Ще навесні 2020 року з бюджету столиці нахабно викрали 670 мільйонів гривень. Винних немає, так само, як і справи про шахрайство на рівні високопосадовців. В афері, як вкрасти більш ніж півмільярда гривень, приймали участь декілька сторін, зокрема міська рада та Держадміністрація столиці, Департамент економіки та інвестицій КМДА. Ну і, власне, товариство з обмеженою відповідальністю «Київтермінал», куди гроші і пішли. Як столичні високопосадовці майже непомітно вкрали чи не весь бюджет Києва? Давайте подивимось разом. Пандемія коронавірусу не обійшла нікого, ба більше, багатьох поставила у скрутне становище. Навіть це не спинило посадовців держустанов пограбувати киян на більш ніж півмільярда гривень через договірне судове рішення. Історія проста у своїй геніальності, але повз уваги, на щастя, не пройшла активних київських громадських діячів. Ще у далекому 2007 році планувалася реконструкція Харківської площі у столиці. Задля цього було укладено інвестиційний договір між Київрадою, Київською міською держадміністрацією, Департаментом економіки та інвестицій КМДА та товариством з обмеженою відповідальністю «Київтермінал». Та й на угоді все закінчилось, адже від «Київтерміналу» інвестицій так і не було. Підтвердження тому – відсутність первинних бухгалтерських документів. За 5 років нічого не змінилося, інвестицій так і не було. У 2013 році договір розривається. 3 роки мовчання з боку так названого інвестора. Спроби стягнути збитки за розірвану угоду не було. І от коли, ну майже, закінчився строк зберігання більшості первинних бухгалтерських документів стік, «Київтермінал» замовляє оцінку понесених збитків. Спитаєте, чому тільки через 3 роки? Усе просто. Немає документів. Ти що докажи, що не було інвестицій. Утім, цілком правомірно знищення документів відбулося після оцінки збитків. А їх ці псевдозбитки, звичайно, підтвердили. Ще 3 роки минає, і у 2019 році, коли висновок щодо оцінки збитків не можна перевірити, «Київтермінал» подає позов до суду щодо стягнення збитків. Вірите чи ні, але жодна з держустанов столиці не перевірила дійсність усіх тих господарських операцій. За що ніби сплачено, їх хвилювало інше, чи правильно склали докупи суми усіх витрат. Так вони перевірили лише, чи правильно порахували звичайне найпростіше рівняння. І знаєте, рахувати у нас вміють. Нарахували аж 670 мільйонів гривень. Це 25 мільйонів доларів. Саме настільки поки що не змогли пограбувати киян. Утім, дуже хочуть. І навіть мають таку можливість. Адже під час карантину зараз вільним слухачам обмежено доступ до судових засідань. Як вам схема? Інвестиційний договір скасовано через порушення законодавства, підробку підписів, недостовірні відомості. Оренда землі з підвалом документів та завідомо неправдивими відомостями скасована. Бухгалтерських документів, які підтверджують факт збитків та витрат «Київтермінал», не існує. Проєкт будівництва транспортної розв'язки не розроблявся і не затверджувався. Дозвіл на будівництво або реконструкцію не надавався. 7 квітня цього року стане відомо, чи зможуть, згідно рішенню господарського суду, ще від 2019 року виплатити 671 мільйон 576 тисяч 672 гривні та ще 153 тисячі судового збору з киян з бюджету столиці. Тільки за що? За відсутність побудованої транспортної розв'язки. Питання риторичне. Новини, правда, тут.